17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Склади з автозапчастинами горять у Хмельницькому на вулиці Заводській. Про це розповіли у прес-службі головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Пожежа виникла близько 16-ї години. Про травмованих та загиблих не повідомляють. Невідома й площа та причина займання. Сьогодні у селі Корчик Шепетівського району попрощались із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. Про це розповіла наша кореспондентка Тетяна Ворожцова, котра перебувала у Шепетівському районі. За її словами, Віталій майже 2 роки служив за контрактом на посаді водія бойової розвідувальної дозорної машини у 56-й Маріупольській окремій мотопіхотній бригаді Збройних сил України. До укладання контракту воював на Сході у складі одного з добровольчих підрозділів. Щодо причин і обставин загиблих Білі Віталія Каравана офіційно підтвердженої інформації немає. Його о 4 годині ранку 13 січня знайшли мертвим у бліндажі. Триває слідство. Там він був стрільцем, якщо не помиляюсь, спочатку він був стрільцем, потім прийшов підготовку на механіка-водія БРДМа. Вночі прийшов, скажімо так, змінився з поста, прийшов з своїм колегою. Там постирались щось, ще вони щось там поробили, лягли спати. Вночі пролунав вибух, ведеться слідство, але я не знаю, судмедексперт написав йому в свідоцтві про смерть, що він загинув внаслідок необережного користування боєприпасами. Нагадаю, Віталій Караван загинув 13 січня. 5 січня на сході країни загинули Сергій Рацун, котрий служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», та Сергій Дичик з Волочиського району. Вчора в зоні проведення операції Об'єднаних сил помер ще один військовий з Хмельниччини. Про це Суспільному розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, 35-річний Роман Стрельченко родом з селища Понінка Полонського району. За інформацією, яку нам надала Наталія Дзекар, чоловік помер за станом здоров'я на полігоні. Та офіційної інформації поки немає. Коли відбудеться прощання із військовим, поки невідомо. Автобус для дітей з інвалідністю отримала сьогодні Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер 8. Про це розповів директор школи Сергій Корнійовський. За його словами, вартість автобуса – 1,5 мільйона гривень. Леся Шевчук, яка викладає у школі, увійшла до топ-50 найкращих вчителів України. Жінка – одна із переможниць національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Завдяки цьому для навчального закладу й закупила автобус за благодійні гроші, розповіла піар-директор неприбуткової громадської спілки «Освіторія» Жанна Дуфіна. Леся увійшла у топ-50 кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize. Це найбільша національна вчительська премія, яку ми заснували, тому що ми віримо, що вчителі важливі, і що треба підвищувати престиж цієї професії, і що потрібно здійснювати їхні мрії, надихати їх, навчати, розвивати. В нашій премії є така спеціальна номінація, яку наші партнери заснували, це здійснення вчительської мрії. Власне, от мрія Лесі була це отримати такий спецтранспорт, щоб її син та інші дітки, що мають особливі освітні потреби, могли з комфортом доїжджати до школи і зі школи. На Хмельниччині запрацювала відеофіксація практичного іспиту на право керування авто. Про це розповів заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Лижник. 16 мобільних приладів відеофіксації функціонують у всіх сервісних центрах МВС Хмельниччини, 4 з них в обласному центрі. Наша знімальна група бачила, як працює нововведення на практиці. Подробиці далі у сюжеті. Близько 100 людей здали іспити з водіння з відеофіксацією, каже Микола Лижник. Були і ті, хто проти, щоб встановлювали відеореєстратори в екзаменаційному автомобілі. Хмельничанка Інна Данилюк – одна із перших склала іспит з камерами. Каже, під час здачі практичного водіння відеореєстратори їй не заважали, і вона підтримує таке нововведення. Вони не відволікають зовсім. Якщо людина впевнена в собі, знає всі правила, надіюсь, да, все зробила вірно. Перед початком іспиту вмикають відеореєстратор, фіксується ім'я та прізвище екзаменуючого, номер транспортного засобу і після цього розпочинається рух для здачі практичного іспиту, розповідає екзаменатор Ігор Ковальчук. Триває іспит 20 хвилин. Після завершення руху екзаменатор називає помилки, якщо вони були, і вимикає камеру. У нас є 4 відеореєстратора.
Для кожного іспиту ми їх приносимо, записуємо, у нас є журнал для реєстрації, я їх для початку руху беру. І кожна школа, хто приходить, вмикаємо і починаємо практичний іспит. Все фіксується у спеціальному чек-листі. Якщо абітурієнт під час водіння допустить 3 помилки, це означає, що іспит він не склав. Про це говорить керівник однієї із автошкіл Хмельницької Юрій Галайко. За його словами, типові помилки наступні: непристебнутий пасок безпеки перед початком руху, заїзд у гараж та бокове паркування. Була ситуація з одним абітурієнтом, він сказав, що він там не погоджується з помилками. Його запросили в сервісний центр, включили йому на екрані, як він проїхав, показали, які йому помилки, людина, в принципі, погодилася і питань немає. Тобто відеокамера – це дуже позитивна така річ, яка надає об'єктивно змогу як абітурієнту, так і працівнику сервісного центру, який приймає іспит, показати, які помилки були вчинені. Якщо абітурієнт не здав іспит і не згідний з помилками, на які йому вказав екзаменатор, він може переглянути відео з реєстратора у сервісному центрі МВС, що у обласному центрі, та оскаржити результати. Про це розповідає начальник територіального сервісного центру номер 6841 МВС в Хмельницькій області Володимир Заболотний. Ця інформація зберігається на протязі 10 днів. Вона зараз працює в тестовому режимі, в яку можна переглянути. Це дозволяє уникнути суперечностей. Перш за все, це є прозорість здачі іспиту. Таке нововведення потрібно для того, аби не виникали суперечки між абітурієнтами та екзаменаторами після здачі іспиту та зменшилась корупційна складова, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Лижник. В нашій області кожному територіальному сервіс-центрі здали, віддали відеореєстратори. Ці фіксація йде як на майданчику, так і по маршрутах, які розроблені в місті. 2 камери. Одна камера направлена на маршрут і одна камера в салоні. Поки система працює у тестовому режимі, ще можна написати заяву і відмовитись від відеофіксації при здачі іспиту з практичного водіння. За словами Володимира Заболотного, у майбутньому така умова буде обов'язковою. Якщо особа відмовиться, вона не буде допущена до іспиту та не зможе отримати посвідчення водія. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Побачимось!